Громада села Онацьківці, що у Полонському районі, напередодні свята Миколая отримала довгоочікуваний подарунок – новий дошкільний навчальний заклад. Протягом тривалого часу сільський садочок знаходився в одному приміщенні зі школою. Його могли відвідувати лише найстарші дошкільнята. Для малюків місця не було. До створення садочка дуже тернистий шлях у нас був. Я стала завідуючою 4 роки назад. Коли я прийшла, був садочок при школі, не було абсолютно нічого. Тобто прийшла і застала голі стіни. Починали створення документації, з ремонтів. Діток приходили холод. Діток буквально ходили дітки осінню і весною. Зимою температура вище 15 градусів не піднімається. Надія Бернацька після свого обрання на посаду сільського голови кілька років тому односельцям твердо пообіцяла проблему із садком в населеному пункті вирішити. І слово свого дотримала. Щоправда, втілення в життя мрії давалося нелегко. Доводилося оббивати пороги кабінетів посадовців, шукати допомоги у спонсорів, благодійників та волонтерів. Якщо відкривається садочок, це означає, що село живе і буде жити. Від того, як ми дбаємо про своє підростаюче покоління, залежить завтрашній день країни, зазначила на відкритті пані Надія. Перша надія і опора – це були мої діти. Друга, як я вже говорила, це весною підійшли до мене Ярослав Іванович Шпех, голова районної ради в той час, і голова громадського об'єднання «Будник» Віктор Олексійович, і запиталися: «Надія Миколаївна, давайте ми щось допоможемо». Я засміхнулася і кажу: «А що ви вмієте? Звідки я можу знати людей?» Вони відстоювали просто-напросто мене як сільського голову і дитячий онацьковецький садочок. Завдяки тому, що в сільській раді на посаді сільського голови працює Бернацька Надія Миколаївна, вона дійсно сільська голова, яка знаходиться на своєму місці і займає цю посаду недаремно, оскільки громада їй наділила повноваження, щоб представляти їхні інтереси в цілому в районі. Спільні старання увінчалися позитивним результатом. Садочок «Червона шапочка» розташований у просторому приміщенні. Для малечі є комфортні спальні, ігрова кімната, класи для занять, чудова кухня, дитячий майданчик. Громада села давно заслужила на те, щоб і тут був якісний, зі всіма зручностями та умовами, дошкільний навчальний заклад. Так і повинно бути. Адже ми маємо дбати, аби сільські глибинки ставали нашими первинними центрами. Це дійсно велика заслуга голови сільської пані Бернацької, яка невпливно працювала над цим, над цілим цієї ідеї декілька років. І саме в цьому році ця мрія її здійснилася. Ми ходили в старий садик. Дуже всі хотіли в новий садик. Ти рада, що в садочок є в селі? Да. Тішаться сучасному закладу і батьки. Тепер матусі можуть сміливо виходити на роботу, адже малеча буде під пильним поглядом вихователів. Тільки як підготовча була, а тепер вже можна і ходити і з півтора року будемо ходити. Да? Гарний подарунок на Миколаї. Взагалі, відкриття садочка стало справжньою подією для мешканців Онацьківців. Урочистості зібрали разом малих, дорослих і старішин села. Всі ми дуже раді сьогодні цим святом, яке в нас, нашими очима ми побачили тільки. Для наших внучат, для наших правнуків, нашого покоління, щоб воно далі жило у таких умовах, які вони зараз бачать. Хвалити Бога, дожили, що мені вже скоро 90. І я дивлюся, оце, що відкривається цей садочок, що ми бачили в своєму житті. Сльози, горе, голод. А зараз діткам дуже добре, дуже добре. І я хочу звернутися до тих дівчат, до жіночок. Ми всі знаємо, що порядок і благополуччя – все залежить від хазяїна. Який хазяїн – така його оселя. І яка оселя – то такий хазяїн. А в нас порядок і добробут залежить від голови сільської ради. Люди її довірили, її обрали головою сільської ради. І вона старається зробити все, що вона може. Доки село – це не було такого садика. Я була тут і виросла в цьому селі, і але такого садика в нас не було. За час роботи на керівній посаді, зауважують люди, Надія Бернацька зарекомендувала себе як мудрий керівник, що слів на вітер не кидає. Відкриття садочка – це лише один з виконаних пунктів програми розвитку села. Також в Онацьківцях стараннями Надії Миколаївни вдалося врятувати від знищення фельдшерсько-акушерський пункт, будинок культури та забезпечити їх хорошу роботу. Будинок культури дуже такий гарний, колись не такий з усім був, а зараз Надія Миколаївна його там так гарно виробила, що нема, мабуть, у районі такого, як у нас.
О, і зараз молоді люди всі купляють у нас у селі, які старі повимирали, вони купляють молоді ці мамки. Віддільно хочуть жити, купляють собі хати і з дітьми вони там живуть. Зараз не виїжджають люди, в нас нікуди. Справа в тому, що у нас дуже тяжкі часи були, коли у нас будинок культури вже був на такій межі завалу. У нас була дуже велика проблема із покрівлею. І в нас вже тут, з одного боку, було видно, фактично стоїш в дворах, а бачиш небо на вулиці. І в зв'язку з тим, що вроді би район і давав ті кошти, але їх треба було вибивати силоміць. За цими коштами треба було неодноразово їздити в Хмельницький. І завдяки наполегливості нашій голові сільської ради, вона вибила цих 25 тисяч, що давав субвенцію район. І на сьогоднішній день в нас немає тієї дири, і ми можемо похвалитися, ну, як сказати, непоганим приміщенням на сільський будинок культури. Слідкує голова і за благоустроєм та порядком в населеному пункті. Прагне, аби мешканцям жилося затишно та комфортно. У нас ще є руки і є бажання, а ми працюємо на роботі, як то кажуть, ми повинні створити гарне село. Я завжди приказувала, мої діти приїдуть сюди в гості. І хочеться, щоб, щоб було гарно. І так у кожного. Багато праці було докладено задля того, щоб відкрити цей чудовий заклад для найменших жителів нашого села. Підсумувала спільні зусилля людей доброї волі сільський голова Надія Бернацька. Виходить, підтримку громади і влади відчуває той, хто береться за добру справу. Батьки задоволені, а в дитячих очах не згасає іскринка щастя. Адже вони отримали свій дім радості, де будуть навчатись, виховуватись, спілкуватись з однолітками і успішно готуватись до навчання у школі.